7 ранку на годинниках. Це перші новини на Інтері. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий загинув цієї ночі на Донбасі. Шестеро армійців поранені. Ворог 11 разів відкривав вогонь по опорних пунктах об'єднаних сил. Із мінометів, гранатометів та кулеметів найманці обстрілювали позиції українських армійців на різних напрямках. Наші підрозділи давали адекватну відсіч противнику. Більше про ситуацію на фронті у сюжеті Геннадія Вівденка. Це результат влучання 82-мм міни. Ґрунт дуже твердий, тому вирва не глибока. Однак це ще небезпечніше, оскільки розліт осколків більший. Радіус може сягати 200 метрів. І хоча обстріл був щільний, ніхто з бійців не постраждав. Командир демонструє осколки на камеру. Напрямок стрільби вівся з населеного пункту Донецьк, а саме з неподалік Тродівського району. Командир підрозділу зауважує головне – бути напоготові і швидко переміщуватися в траншеях, водночас прислухаючись до дій ворога. Ніхто не забував, що існує саме головне вночі – це є слух. Тому чим ближче до ранку, ми ідеально слухаємо противника – постріл, вицел постріл, що стріляють. Так само і вихід тих мін, робота артилерії. Тут вчасно почули так звані виходи з міномету. Відстань до ворожих позицій 700 метрів. Армійці зауважують, противник опанував тактику позиційних боїв. Використання ПТРів проти бліндажів, ми це бачили, використання лазерів, яких страждають не тільки снайпери, а й страждають люди, які спостерігають за противником. Це також використання РПГ з накручуванням певних насадок. З того боку, за свідченням бійців, прибуло підкріплення для окупантів. Інформація, що заїхали інтернаціональні, тобто росіяни і серби. В сербів ще є гвинтівки натовського зразка, які також, вони так звано приїхали, можна так сказати, на сафарі. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. Пентагон виділить 250 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Про це йдеться в заяві на сайті відомства. Кошти спрямують для закупівлі обладнання, навчання українських вояків та зміцнення сил військово-морської піхоти. Також наземним підрозділам нададуть снайперські гвинтівки, гранатомети, радари, прилади нічного бачення, спецзв'язку та медичні засоби. У заяві наголошено, що Сполучені Штати і надалі сприятимуть реформам у сфері оборони та зміцненню Збройних сил. Загалом від 2014 року американська допомога українському війську сягає 1,5 мільярда доларів. Євросоюз – єдиний у питанні продовження санкцій проти Москви через агресію на Донбасі та анексію Криму. У цьому президента України на зустрічі в Берліні запевнила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Чергове продовження економічних обмежень проти Росії через невиконання неї Мінських угод лідери ЄС мають розглянути на саміті 20 червня. У грудні Євросоюз продовжив антиросійські санкції до 31 липня цього року. Щодо санкцій, ми не говорили про посилення, йшлося про продовження. І дуже добре, що Євросоюз у цьому питанні єдиний. Допоки в мінському процесі не буде помітний прогрес, санкції проти Росії не можуть бути скасовані. Щодо обмежень, запроваджених після анексії Криму, вони діятимуть, доки Крим не повернеться до складу України. На трасі Київ-Чоп у ДТП загинули двоє людей. Двоє тяжко травмовані. Аварія сталася напередодні поблизу Рівного. Там лоб у лоб зіткнулися два легковики. Від удару одну з автівок відкинуло на узбіччя. Подушки безпеки спрацювало, але це не врятувало водіїв. Обидва чоловіки загинули на місці. Їхні тіла з понівечених авто діставали рятувальники. І ще двох людей, серед яких 16-річна дівчина, ушпиталили. Дитина поступила в важкому стані свідомості з ураженнями черевної порожнини і хребта. Проведено КТ, згідно якого є показ для переведення в дорослий відділ травматології для лікування з приводу травми, дуже серйозної травми хребта. Неповнолітня дівчина загинула на Дніпропетровщині. Нещасний випадок стався на незавершеному будівництві. Двоє дівчат полізли на недобудову і вешталися там, аж раптом зірвалися з конструкції. Одна з подруг дивом врятувалася, розповідає Олена Мандалюк.
Трагедія сталася в цій недобудованій багатоповерхівці в місті Жовті Води. Місцеві називають її монолітською. Напередодні ввечері компанія підлітків видерлась на дах. Раптом двоє дівчат – Карина та Катерина – впали з 9-го на 5-й поверх. Карина загинула на місці, Катю в тяжкому стані доправили до лікарні. Ніч дівчина провела в реанімації, зараз її перевели до відділення травматології. Вони стояли десь рядом, та ступилась, полетіла вниз. А та ж хотіла виглянути, куди вона ділася, і полетіла вслід за ній. Та впала на бетонну плиту, то там, звісно, іток не хороший, а це впала зверху. От це її спасло. Вона ділася, скажімо так, іспугом. Біля Катерини постійно чергує мама, просить не показувати обличчя доньки. Визнає, не знала, що та гуляє в недобудові, втім здогадувалася, підлітки зібралися там не вперше. Балакаємо з ними, розказуємо, посилаємо в одне місце, вони кажуть, що вони йдуть в кафе, після кафе вони все одно йдуть на цю висотку. Це не перша дитина, яка постраждала, і не перший случай смертельний з цієї висотки. Недобудові вже 30 років. Кому належить будівля та що з нею робити, з'ясовують у міськраді Жовтих Вод. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом нещасного випадку. Будь-якої охорони цієї недобудови не здійснювалось. Однак зараз ми вже будемо спілкуватися на цю тему з органами місцевого самоврядування. І хто повинен забезпечувати саме недопущення доступу дітей до цього місця. У поліції просять школярів не гуляти в недобудовах, а батьків пояснити дітям усю небезпеку таких забав. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У Миколаєві напередодні шукали вибухівку у двох десятках медичних закладів. Про замінування повідомив анонімний дописувач електронною поштою. Рятувальники евакуювали персонал та пацієнтів усіх лікарень, навіть тяжкохворих. Окрім самих будівель, фахівці перевірили прилеглі території. Вибухівки не знайшли. Правоохоронці намагаються з'ясувати, хто надіслав листа. І нагадують, за такі жарти можна отримати від 6 років за ґратами. Такі повідомлення до поліції надходять вже не вперше, вже протягом місяця. Усі попередні випадки не знайшли свого підтвердження і виявилися хибними. Євросоюз відклав початок переговорів про вступ Албанії та Північної Македонії до ЄС, попри те, що ці балканські країни виконали всі заявлені вимоги. Рішення перенести перемовини на жовтень ухвалила Рада ЄС на міністерському рівні. Процес вступу до ЄС може тривати кілька років, і навіть тоді членство не гарантовано, оскільки розширення ЄС підтримують далеко не всі країни-члени. Серед таких, зокрема, Франція та Нідерланди. Майже 10 мільярдів жителів до 2050 року. ООН опублікувала прогноз приросту населення планети. А до кінця століття загальна кількість населення може сягнути 11 мільярдів. При цьому понад половина прогнозованого приросту припаде на 9 країн, серед яких Індія, Нігерія, Пакистан, Конго, Ефіопія, Єгипет і США. Водночас населення багатьох країн скорочуватиметься подекуди через високий показник міграції. Зараз на Землі живе 7,5 мільярдів людей. Мішеля Платіні звільнили з-під варти після допиту. Нагадаю, колишнього президента УЄФА затримали напередодні у Франції у зв'язку з розслідуванням справи про корупцію під час визначення місця проведення чемпіонату світу з футболу 2022 року. Право приймати Мундіаль тоді отримав Катар. Згодом катарську сторону звинуватили у підкупі голосів футбольних функціонерів. Авіатранспорт майбутнього на французькому аерокосмічному салоні «Ле Бурже» презентували новітні розробки електричних пасажирських суден. Серед таких – 9-місний літак. За словами авторів, він здатний долати відстані до 650 кілометрів і призначений для регіональних маршрутів. Літак вирізняється економічністю, безшумністю, комфортністю та дружністю до довкілля. Він уже пройшов випробування і добре себе зарекомендував. Перші комерційні рейси заплановані на 2022 рік – у США. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться уже о 8:00.